Ось вже близько 3 тижнів бердичівські бібліотекарі намагаються довести собі і іншим, що Бердичів – місто, де люблять читати. На початку вересня за ініціативи місцевих фахівців бібліотечної справи у місті стартувала доволі незвичайна акція. Усі бажаючі могли взяти участь у фотоконкурсі «Бердичів читаючи». Головна умова, аби головних героїв на фото було як мінімум 2 – читач і слово на папері – книжка, журнал, газета тощо. Мені цікаво читати було з самого дитинства, по цій причині, коли мені предложили участвовать в этом конкурсе, вернее, в этой выставке. Как бы мне это заинтересовало, чтобы продвинуть чтение для людей, для более молодежи. Среди молодежи сильно не наблюдаю чтения. Среди своего круга, в принципе, довольно много знакомых, читающих моего возраста. Координатори проекту розповідають, що активність мешканців міста виявилася нижче очікуваної. Разом із тим відзначають, ті, хто все ж таки вирішив показати на широкий загал свої фототвори, дійсно люди творчі і непересічні. Мені дуже подобаються такі конкурси, і я вважаю, що їх дуже мало проводиться в Бердичеві, коли ти маєш можливість безкоштовно принести свою якусь творчість, якийсь свій творчий порив, можливо, і показати його громадськості, і показати його людям. Можливо, допомогти в чомусь, можливо, на щось звернути увагу людей. Я вважаю, що конкурс дуже потрібний і дуже цікавий. І так, як вже говорили наші бібліотекарі, що я вважаю, що потрібно його запровадити, дійсно проводити кожний рік. І він в подальшому буде набирати тільки оберти, і молодь зможе якось себе проявляти, яка, можливо, не має змоги приймати участь в якихось дорогостоючих конкурсах. Тут ти приходиш, приносиш фотографії і приймаєш участь, можна так сказати. Зловити цікаву миттєвість непросто. Кожен із учасників підійшов до поставленого завдання по-своєму. Комусь доводилося просто на льоту вихоплювати фотоапарат із сумки. Хтось хвилинами цілився у свого об'єкта. Ну а хтось, маючи у розпорядженні книгу, людину і час, перетворювався на сценариста, режисера і фотографа водночас, розпочинаючи цілу фотовиставу. 3 фотографии, которые идут в серии, приехали хасиды к нам в Бердичев и праздновали праздник Торы. Так сложилось, что я снимал этот репортаж, и поэтому на нем есть хасиды, которые читают Тору и заинтересованы там в каком-то смысле, что там написано и кто это написал. Одна фотография была сделана там, где бабушка читает Библию или Новый Завет. Скорее всего, наверное, сделано, когда в Бердичево приходят паломники. То есть кадр был сделан как бы из-под тишка, она не видела, поэтому он не является постановочным. Щодо того, чи збільшиться завдяки цьому фотоконкурсу кількість любителів книги, думки його учасників розділилися. На рівні із такими, що не сумнівалися у тому, що Бердичів стане читати більше, були і ті, хто мислив більш практично. На твою думку, стануть більше читати бердичівляни, от, які подивляться сюжет про такі фотографії? Моє мнення, що читати більше не стануть. Фотографувати, може бути, стануть. А читать не знаю, есть в интернете очень много всего написано, и сейчас с книжками очень, с электронными книжками, может быть, и можно будет кого-то встретить. Чи допоможе цей конкурс в читанні? Я вважаю, що ні. Тому що це залежить від людини самої. Якщо людина хоче взяти книжку і почитати, вона буде брати книжку і буде читати. Як би там не було, та усі, і учасники, і організатори Бердичева читаючого сходяться у думці. Такий захід пропагує творчість і небайдужість. А бібліотекарі до того ж нагадують, конкурс триватиме до 27 вересня. І попереджають, звичний образ працівника бібліотеки, тихої, зануреної у себе особи, ними вже давно забутий. І спокійного життя бердичівлянам вони не обіцяють. Справа в тому, що зараз бібліотеки змінюють своє старе сіре обличчя і втілюють у свою роботу нові інформаційні, інноваційні форми роботи. І вже не дивина, що на теренах СНД з'являються такі нові форми, як букросинг, бібліотечний флешмоб, бібліотечний квест і навіть такі цікаві акції, як ніч у бібліотеці. Ну, ми, мабуть, ще до цього не доросли, але в планах в нас такі теж є. Метою нашого конкурсу була привернути увагу до читача, до бібліотеки, до книги взагалі і, мабуть, показати, що Бердичів все-таки місто читаюче. Хочу наголосити всім мешканцям нашого міста, славного міста Бердичева, що бібліотекарі – це народ такий непосидючий, і подібні акції будуть у нас проводитися доволі часто. Будь ласка, всіх запрошуємо.